8 свердловин, по населенню. По всій громаді достатньо? Ні, ми сьогодні говоримо, степові села у нас там взагалі без проблем, там в нові свердловини. Там всіх є все. Да, і... так, там не треба свердловини. Точно. Да, там вода є, вода не ушла, там нема. Водопровід не потрібен? Водопровід. Серйозно, ну водопровід нам потрібен кругом. В 60-70-х років у нас водопроводи, але сьогодні він витримує, ну, працюють, перерви ми там устраняємо. Ну, є точки якісь? Немає, немає. Єдина проблема у нас критична, це тільки безпекова ситуація. Тобто люди не можуть зараз, ну є такі випадки, що саме комунальні підприємства, не можуть працівники добратися до свердловини, щоб включити генератор для того, щоб качати воду. Наші 4 села забезпечені електроенергією вже, 4, а це набережні наші села, вони поки без електроенергії. Насос, воно, бачите, лічильник, все там, вода подається. Да. Лове, Суханово, Новокаїри, Червоний Яр, Дучани, Качкарівка, Саблуківка. Правильно? Так. І, ну, республіканець під питанням. Так. Да. Добре, 8, 7, 8. Угу. Да, так ми погоджували. Кидали ми копіювання, погоджували точки, угу. Де твердий казав, що там не годиться, там не буде води. Переформатували на інший. Ну, а якщо обрано там, наприклад, 4 місця в кожному? Три потенційні місця, де будуть? А, Качкарівки дві свердловини. Ну, ви ще не колишки не вбили? Ні. Чому? Ну, він сказав, що він вивчить це питання, а потім скаже нам. Нам запропонувати, ми зробили все, що зробили, повідомляли. Що, добре, будуть ці, надо, ну, ми розуміємо, яка якість води тут. Так, да, ми брали аналізи нормально. Ну, буде. Ваша нормально, так? Да. А ж зараз як от в Дучанах, Маловому подається вода взагалі? Включається або після обід на вечір 5 годин качає, або є такі от у нас на стадіоні 1,5 часа з утра, 1,5 часа вечора. Узгоджувалося між загальний жителями. Загальний водогін? Загальний по всьому селу? Ні один, от кожний, ну так. Да. Від кожної башні є окрема система. Так. Так. Зараз одна башня, це центральна, вона вважається Буйківська, кажемо на неї. Вона включається з 8 ранку, включає мінератори, до 7 вечора. Там по-другому ніяк. А є такі башні, що і 2 часа хватає, і 3 суток вода. Це на той стороні у нас називається Крутенька. Тобто всі забезпечені, ніхто не має незадоволення. Ну, 5 скважин працюють.